поруч від мене у червоному куті боєць із Афганістану. Йому 26 років, зріст 189 сантиметрів. Професіонал провів 3 поєдинки, здобув 2 перемоги. Представляє клуб Fighters Way. Айдар Абдулрахман! Ліворуч від мене боєць із України. Йому 22 роки, зріст 184 сантиметри. Провів 19 поєдинків, здобув 9 перемог. Представляє клуб «Шторм», місто Кременчук, Макс Сергієв! Репері Микола Бурля. У вас 3 раунда по 5 минут. Правила ви знаєте. Внимательно слушайте мою команду. Після команди стоп не працює. Пожали руки. По углам. Суддя. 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 Шаг назад. Шаг назад. Красный готов. Синий готов. Первый раунд. Спокойно, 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 спок
Нога, нога, не стой на месте! Вот, а ты хочешь?
сітку, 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 сітку. Дванадцятий турнір зі змішаних бойових мистецтв WWFC. Генеральний партнер Неміров. Титульний партнер Парімач.